Це буде інтруха, типу, мене звати Сентрейн, я прийшов сюди зачитати реп, блядь, коротше. Чек-хоу-чек. Я люблю Big More, я люблю Big Step. Джуло дизайна кое, ми дорогі, ми лев. Зроби левел, щоб зробити зімний фіт. Новий дизайн on me, what you talk? Та play with me, what you talk? Talk shit, what you talk? Чим baby lit, what you talk? Baby lit, чому сонні baby lit. Щоб тобі бути справжнім, тобі потрібен double cup. Щоб тобі бути мною, тобі потрібен golden cup. Щоб стрілити знов, мені потрібен triple bar. Мене охоплює тільки магія цих чар. Всі мої хлопці питають за свій базар. Слухаєш мій альбом, для тебе він кобзар. У мого пропа клада є заряжений травмат. Якщо тебе ще залаштовує, це Android має автомат. Слухай, ненавижу колиці, рапери дуже погода на мене базар. Я змінюю фон, ну чому за мене знову цілять? Я не розумію, що вони від мене хочуть, вон мене не цілять. Чому у кожного пацана жува сам вони цю стену змінять? Check, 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 check.